Вітаю! Аграрії нашої області сіють у зимі і вже де-не-де розпочали копати цукрові буряки. На обидва ці процеси, як втім і на урожайність та ряд інших показників, негативно вплинули спека і відсутність опадів. Бо ті короткочасні дощики, навіть не дощі, погоди сільгоспвиробникам не зробили. Тим часом усі землероби, які вже віддавна на власних хлібах, мають вирощувати високі врожаї, інакше їхня праця не матиме сенсу. Бо за низьких врожаїв, сплативши всі податки і збори, використавши надзвичайно дорогі паливно-мастильні матеріали, аграрії ризикують залишитися ні з чим. Сільгоспвиробники села Базалія Теофіпольського району, які після знищення колгоспної системи господарювання залишилися без роботи і елементарно без засобів для існування, на свій страх і ризик почали обробляти родинні паї. Таких сімей лише в одному цьому селі є 5. Усі вони старанно досі працюють, а односельці довірили їм обробляти і їхні паї. Не хотілося їхати за кордон на роботу, а сім'я, діти, і треба було працювати, і набрали, купили з часом трактори, купили комбайна, і раніше мали Ниву комбайн старенький, потім купили Лексіона. І так з часом прийшла така пора, що ми маємо все, купили зернотока в сусідньому селі. Старший представник ще однієї базилійської династії хліборобів – Литвинюків – показує свого першого трактора, який вже й тоді був старий, але досі працює. Не було де працювати з сином. Я вже доходив до пенсійного віку, а син то оставався без роботи. Не було. І ми вирішили займатися сільським господарством. Забрали свої паї – 9 гектарів 36 сотих – і викупили в поселищній раді, в школі трактор, який вже був списаний. І ми його сином встановили і використовуємо його ще по сьогоднішній день. Що було от в цьому тракторі? Яких запчастин бракувало? Все, що зверху на ньому чіпить, то його не було. Воно було все зняте. Прийшлося докуповлювати, все комплектувати, понаново ремонтувати і встановили його. І він працює нам, служить. Чи важко було попервах працювати одноосібно? Важко через те, що не було прицепного інвентару ніякого. Одного єдиного плуга, що ми купили, а остальне – культиватори. Все саме своїми руками встановлювали, саме придумували своїми, свої голови все робили і обробляли землю. Хто де міг придбати техніку, її давали через те, що в колгоспні часи там землю то розпаювали, давали, а техніки людям не дали. Зовсім, то була ціла війна. Поки ми добилися, щоб на паї взяти хоч що-небудь з техніки, то я взяв автомобіля САЗа і взяв одного СПС 4.2 погрузчика. Всі там з мене сміялися, казали, що ти не будеш грузити, неважно, мене цікавив трактор, який знаходиться на погрузчику. Погрузчик мене не цікавив. Чи маєте ви зиски від того, що ви вирощуєте от зернові, скажімо, зимі? Ну, звісно, зиски, як зиски. Робота, інтерес, просто закохані свою роботу. Мені виходить удовольствие, так як я просто механізатор, як рожений, син так самий. Наскільки важливо любити свою роботу? Ну, я не можу сказати, просто любимо роботу свою, все. Землю. Щоправда, ця любов не завжди буває взаємною. Ніхто з базилійських сільгоспвиробників не має освіти агрономів. Цю науку селяни вивчали вже на своїх полях, інколи методом набиття гуль. Були різні розчарування, були таке, що не родило воно. Воно не родило. Що саме воно? Ну, один рік я посіяв 120 гектарів кукурудзи, і вона, просто та кукурудза, вона мене не вродила. Не вродила, вона мене впала на землю, повалилася, і я не мав результату з нього. То мене були 120 гектарів я посіяв, і в мене було розчарування. Я раз попробував, більше я її не сію. Таке було в житті. Та ні, ну багато було землі, брали землі, які облугували, і не було зразу ніякого результату з тієї землі, але з часом ми її виробили, належний стан довели, і працюємо, і маємо хороший результат.
Але життя заставило вникати в усі тонкощі хліборобства та надійно засвоювати уроки. Але бувають випадки, коли приватні підприємці, представники малого бізнесу все ж хочуть отримати пораду спеціалістів. Тому консультуються коли на семінарах, коли в агрономів великого агрохолдингу, також орендаря тутешніх земель, інколи в інтернеті. З останнім джерелом інформації фахівець із рослинництва радить бути обачними та ставитися до порад вибірково. Треба дуже вибірково підходити до цих питань. Бо, наприклад, ми на півдні, Кам'янець, Новоужиця, не можуть керуватися тими рекомендаціями, які дає, наприклад, інститут Полісся. Бо різні умови. Можливо, що воно там десь вигідніше в плані фінансовому, в плані економічному вигідніше. Але знов-таки воно... налаштоване саме на умови, на погодно-кліматичні умови Полісся, більш північніших господарств. Тому до цього всього треба відноситися досить обережно. Але так чи інакше, базилійські землероби досягли певних результатів. Наприклад, достатньо високих врожаїв пшениці чи цукрових буряків, про які аграрії ще чверть століття тому навіть не мріяли. Ну, це високі урожаї, обумовлені не тільки внесенням мінеральних добрив, чи там хімічні прополці, захисту рослин. Це ще робота селекціонерів. І я знайшла свій конспект цієї програми, де було написано, що ми маємо досягнути найбільшої урожайності зернових культур 20-25 центнерів. Чи 20-22, десь так. Про таку урожайність зараз навіть мови немає. Тоді от в Литаві було ціла купа голів героїв соцтруда за те, що вони мали урожайність 30-33 центнера з гектара. На Наркевичах був такий щит, і на тому щиту крейдою було написано 100 тонн 16 кілограм цукру, це тобто 16% цукрисності. На сьогоднішній день в зв'язку з насінням і способом вирощування цукрових буряків, цукрисність піднялася до 19%, навіть саме висока, до 22% цукрисність. А урожайність коренеплодів може сягати 600 центнерів з гектара. Завдяки чому вдалося її так збільшити на тих самих землях і з тією ж технікою, що й 30 років тому? Фахівці вважають, дякувати треба селекціонерам, які чаклують над виведенням нових сортів сільгоспкультур. Бо внесення понад усі можливі норми мінеральних добрив фермери не можуть собі дозволити, навіть коли б дуже цього хотіли. Внесення дуже такий поза великих норм, це фінансово невигідно, бо мінеральні добрива дуже, дуже дорогі. Щоправда, самі сільгоспвиробники помітили, рослини новітніх селекцій стійкіші до хвороб та мають вищу продуктивність, але щось у них не так. Представте собі, що ви тут якраз стоїте, дорогою ми гонимо корови в череду, зразу за компісом пасе. У минулі часи то корови летіли, накидалися, так хотіли. Корови не хочуть їсти теперішні гречки. Однак аграрії жодних правил та норм не порушують. Ми виконуємо всі агроумови, які нам рекомендують, для того, щоб виростити високий урожай. А от у природі все пішло шкереберть, річки і ставки висихають, дощів немає, ґрунт на фермерських полях перетворився на асфальт, тому посівна цієї осені важка. Сергій Литвинюк готує поле під сівбу озимої пшениці. Твердий, мов камінь, ґрунт вимагає надзусиль в обробітку. Дуже твердий ґрунт. Це є катки кольчаті, катки гладкі, чим-небудь, но... Катками треба кольцями гладкими розбивати, щоб ґрунт роздушити, щоб вона була м'якша. Ґрунт твердий із зрозумілої причини. Опадів було настільки мало, що земля не встигла зволожитися. Тож тепер хлібороби мають великі клопоти і додаткові витрати – пального і мастил, які, до слова, на пору жнив чи посівною одразу стають дорожчими. Такий моросів, так чуть-чуть, щоб промочити землю, такого дощу не було. Не було ні дощів ніяк. За ціле літо у нас було 4 дощі по 10 хвилин, таких більш-менш нормальних дощів. А от радом Борщівка, тут от село є, я спілкувався з головою селищної ради, він каже,
то у вас ще було по 10 хвилин хоча б, а в нас зовсім не було. У відділі землеробства сільгоспвиробникам радять не винаходити заново велосипед, а користуватися вже відомими технологіями аграріїв посушливих регіонів. Вимога часу, це не те, що не треба було тягнути до сих пір. Ґрунт під посів озимих треба було розробляти буквально протягом одної доби після збирання попередньої культури, коли воно ще не висохло. Але на практиці не раз виходить інакше, адже строки сівби суттєво змістилися, і хліборобам зараз важливо встигнути не прогавити час. Ото одне, що можемо зараз тільки думати, щоб встигнути зараз посіятися, протравити ці всі насіння, все приготовити, воно обсіється. Зароблене в ґрунт насіння на глибину не більше 3 сантиметрів може чекати дощу довго. Це перевірена технологія з назвою «польова комора». Проте, якщо за всю осінь та зиму не випаде бодай третини звичайних для цієї пори опадів, озимі можуть загинути. Усе це, певна річ, відомо базилійським фермерам, які, втім, працюватимуть до 7-го поту за будь-яких умов. І кажуть, коли б довелося знову обирати, як заробляти на життя, обрали б землеробство. Розпочав би, працював би, тільки щоб Бог вернув роки назад менше. Мені на сьогоднішній день, уже 2 січня, буде 70 років. А я ще на пенсію ніяк вирватися не можу. Чи є у вас вихідний? Зимою. Тільки взимку? Тільки взимку. Хіба що дощ іде. Ну, їх нема. Причому малий бізнес успішно товаришує з великим, бо крупні корпорації не поглинають дрібних господарств, а навіть допомагають їм заробити копійку, каже Володимир Дубровський, заступник регіонального директора Волочиської аграрної корпорації. За що фермери на кшталт 2 хліборобських династій – литвинюків та голубів – своїм сусідам вдячні за можливість спокійно працювати та заробляти свої нелегкі, але чесні гроші. А ми разом із усіма сільгоспвиробниками, великими, малими, також сподіватимемося, що їм усе вдасться. На цьому наша програма завершена. Дзвоніть номеру Хмельницькому 61 90 65.